Під тиском протестів французький уряд відмовився від намірів підвищити акцизи на пальне наступного року. Бурхливі акції водіїв із заворушення спалахнули в країні ще минулого місяця. Зараз у Франції теж неспокійно, набирає обертів студентський протест. В урядових планах запровадити попередній відбір під час вступу до вищих навчальних закладів. Протестувальники певні, така новація посилить соціальну нерівність. Напередодні студенти протестували у передмісті Парижа та поблизу Ліона, блокували дороги, а деякі одягали жовті жилети, символ інших протестів, підтримуючи таким чином і водійські акції. Молодь вийшла і на вулиці Марселя, там студенти палили сміттєві контейнери.